хочу привітати Чернівці з закінченням виборчого процесу. Маємо новообрану міську раду. Приємно, що більшість в цій раді складають представники демократичних сил. Сподіваюся на спільну роботу з депутатами. Сподіваюся, що робота буде конструктивна, що політичні і особисті амбіції перейдуть на другий план. І основне – це буде робота на розвиток міста Чернівці, на користь громади. Для цього буду зустрічатися зараз з представниками фракцій, з фракціями, які будуть працювати в міській раді. Будемо напрацьовувати ті програмні речі, певний меморандум, який маємо підписати і виконувати його, я думаю, що кожного року уточнювати для того, щоб не було зайвих, знаєте, якихось звинувачень в тому, що ті чи інші питання ситуативно підтримуються або не підтримуються. Є стратегічні речі, над якими ми маємо працювати. Буду наполягати на тому і робити все для того, щоб регламент майбутньої Чернівецької міської ради відповідав статуту територіальної громади. Там є достатньо інструментів для того, щоб громадськість, мешканці міста мали можливість приймати участь в управлінні містом, щоб він відповідав законам України, щоб робота міської ради була продуктивною, конструктивною. Що стосується опозиції, то в Чернівцях немає політичної опозиції, є група депутатів, бізнесменів, які мають особисті якісь неприязнь до міського голови. Я розумію, що це буде певною проблемою, але все ж таки рада збалансована і продуктивна більшість буде. Крім того, ви знаєте, що всі наші рішення проходять публічно, відкрито, в прямих ефірах і в режимі поіменного голосування. Тобто за кожне голосування депутату треба буде відповідати перед своїми виборцями. Вдячний всім чернівчанам, які прийшли на перший, на другий тур, виконали свій громадянський обов'язок,